Масштабні пожежі сухостою, ліквідація вогню у квартирі та охоплене вогнем приватне підприємство. І все це за одну добу. Рятувальники Прикарпаття 15 разів виїжджали ліквідовувати пожежі в екосистемах на території області. Вогонь знищив понад 2 гектари сухої трави. З початку року виникло вже 132 пожежі сухостою на загальній площі 17 гектарів. Вчора пожежа сухої трави на площі 1,5 гектара виникла в селі Уторопи Яблинівської територіальної громади. Ще майже 1000 м2 згоріло в селі Белилуя Снятинської територіальної громади, а також ще 13 пожеж на меншій площі було по всій території нашої області. Щоб ліквідувати дані пожежі, залучалося 13 пожежних автомобілів та 45 рятувальників. Окрім пожеж сухої трави, рятувальники ліквідовували вогонь, що охопив приватне підприємство в Драгомирчанах та житлове приміщення в Калуші. Під час гасіння постраждалих вогнеборці не виявили. Рятувальники впродовж доби ліквідували пожежу на підприємстві у селі Драгомирчани, де площа пожежі складала понад 80 м2, а також у місті Калуш, де горіли речі домашнього вжитку в одній із квартир у багатоповерхівці. Там рятувальникам вдалося врятувати приміщення квартири, не допустити перекидання вогню на сусідні квартири, а також врятувати котика, який вже перебував у квартирі без ознак життя. Віталія Кугуч, Ігор Попик, телеканал 402.